Вітаю в ефірі новини. Час підбити перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Один український армієць загинув внаслідок бойових дій на сході країни. Це сталося на Маріупольському напрямку. П'ятеро наших бійців отримали поранення. Загалом за добу ворог здійснив майже 60 обстрілів. На Луганському напрямку російські найманці вели подразнювальний вогонь з мінометів і легкого озброєння практично по всій лінії фронту. На Авдіївському плацдармі протягом 5-годинного обстрілу ворог випустив по наших опорних пунктах близько 110 снарядів і мін. Не припиняються ворожі провокації на півдні Донеччини, на ділянці Чермалик-Широкине. Під вогнем окупантів передові позиції армійців, пропускні пункти та житлові квартали. Вчора близько 22 години російсько-окупаційні війська обстріляли житлові квартали Мар'їнки. При цьому застосували гранатомети та вогонь бойових машин піхоти. І внаслідок обстрілу виникла пожежа в одному з будинків. І, на щастя, без жертв з боку мирного населення. Всього ж вчора на Маріупольському напрямку відбулося 27 обстрілів з боку російсько-окупаційних військ. І 6 із них з використанням важкої зброї. Сьогодні вранці російські окупанти обстріляли під Волновахою селище Ольгінку за 6 кілометрів від передової. Били з артилерії від опівночі до світанку. Внаслідок обстрілу пошкоджено 8 приватних будинків. Таким чином, за два останні дні Ольгінка зазнала вже другого удару з боку бойовиків. І вже вкотре під ворожим вогнем опинилися житлові квартали Авдіївки. Танкові снаряди вибухали просто на подвір'ях мирних мешканців. Важко повірити, але оце яблуня стала перешкодою між людьми та смертельною небезпекою. Снаряд, який випустили з боку Донецького аеропорту за Авдіївки, просто перечепився за дерево. Були обстріли вечором. Около 7 часов, да? Так, около 7 часов. Ми тут гуляли на ровесники. Да. Я слышав, як розірвався снаряд в воздухі. Потом осколки полетели в дерево и в машину прилетело осколки. Ворожий снаряд у повітрі вибухнув між сквером, в якому гуляють люди, і подвір'ям, де зазвичай і граються діти з цього будинку. Але учора від осколкових поранень малих врятувало те, що батьки учасно покликали їх додому. Я побігав одразу в коридор зі своєю сестрою младшою. Він їхав, а тоді бахнув, все, назад з'їхав, переїхав чуть-чуть, бахнув з другого місця. Інший танк – це туди, ближе до шахти Бутовки. Два танка по фронту. Вони один одного, виходить, прикривають. Він стрілявся тут, цей танк стрілявся, причому стріляють дублетами, щоб менше хто розумів, куди стріляють. Щоб було і з туди ехо, і з туди, з тієї сторони ехо. Два ворожих танки під прикриттям мінометів. Саме вони і били по позиціях українських військових. І знову вдруге за тиждень поцілили по місту. Наші піхотинці на Авдіївській промзоні помітили, як танки рухалися від колишнього ринку Господарочка на околиці Ясинуватої. Зафіксували і ділянку, де бойовики маскують свої гармати. А вже із самого міста вдарили і ворожі САУ. САУшки – це вже дальня артилерія. Звісно, вони б'ють із Донецька, там, з Ясинуватої, туди. Але там житлові будинки, я так розумію. Ну так, виїжджають, ставлять арту свою. То, що знають, то, що відповідки не дамо, то, що житлові квартали. Зараз вони стріляють. А з чого? Автомат. Воги. З поствольника. Там, де позавчора ми ще на повний зріз крокували по асфальту, сьогодні довелося просто забігати у щойно вириті між воронками окопи. Ну, не дають вам закопатися оцю 100-метровочку. Походу, безпілотник їхній пройшов, побачив, що ми тут працюємо. І починають міни кидати періодично. Тобто немає такого, що там отстрілялися і все. Тобто можуть одну кинуть через 15-10 хвилин і ще можуть кинуть. Безпілотники російських найманців – як маячок для наших військових. Швидко готуватись до обстрілу. Вороги й саме з неба і коригують вогонь по українських позиціях. Але піхотинцям вдається уразити противника і у небі. Нещодавно збили один із ворожих дронів. Падають. Що падають? Воги. То якраз не потрібно місце. Либо заходіть. Масований обстріл цієї доби та агресивність ворога наші військові пов'язують із учорашнім святкуванням бойовиками Дня Росії. А сьогодні очікують на продовження пекельного бенкету. Тільки що був СВДшник стріляв,
Еще стрелял с какой-то снайперской винтовки, но беззвучно. Автоматчик где-то работал, вот совсем рядышком, метров 50-70. ВОК 25-й, постой. И либо АКМ, либо АК. Вот вам тишина, называется, сама рамка. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Канал продажу шпигунських засобів, які передавали інформацію на сервери в Росії, викрили працівники СБУ у Кропивницькому. Правоохоронці з'ясували, що приватні підприємці через інтернет нелегально закуповували спецтехніку для подальшого перепродажу. Надчутливі мікрофони активувалися дистанційно. Це давало можливість нелегально прослуховувати розмови громадян України. Під час обшуків у зловмисників вилучили 30 таких пристроїв. За інформацією СБУ, сервери, які приймали інформацію, належать російській компанії, яка активно співпрацює з ФСБ. Вислані у травні з Молдови російські дипломати займалися вербуванням молдаван для участі в бойових діях на сході України. Про це повідомила агенція Reuters, посилаючись на власні джерела у розвідці Молдови. 5 співробітників російського посольства вербували найманців у Гагаузії, а потім відправляли їх у тренувальні табори до Ростовської області. У Міністерстві закордонних справ Росії, а також у Міністерстві оборони Федерації цю інформацію коментувати відмовилися. Російські військові кораблі знову маневрували неподалік морських кордонів Латвії. Про це у Твіттер повідомили Національні збройні сили Балтійської країни. У винятковій економічній зоні Латвії на відстані 10 морських миль від державного кордону було ідентифіковано російський корабель підтримки класу «Каштан». Лише у травні цього року переміщення російських військових літаків та кораблів неподалік латвійських кордонів були зафіксовані 13 разів. А минулого року таких випадків брязкання зброєю було понад 2 сотні. І далі коротко про головні події у нашому огляді. У американському сенаті погодили законопроект щодо посилення санкцій проти Росії. Чергові економічні обмеження запроваджують через втручання Москви у президентські вибори США, анексію українського Криму та підтримку сил Башара Асада у сирійській війні. До законопроекту сенатори також включили положення, яке забороняє Білому дому пом'якшувати, призупиняти або скасовувати санкції без схвалення Конгресу. Внести документ на голосування планують уже цього тижня. Велика Британія закликала арабські країни послабити блокаду Катару. Міністр закордонних справ країни Борис Джонсон заявив, що стурбований низкою жорстоких заходів Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту і Бахрейну проти Катару. Його британський очільник зовнішньополітичного відомства назвав важливим партнером англійської держави в боротьбі проти тероризму. Найбільші арабські країни розірвали дипломатичні відносини з Дохою, звинувативши катарців у фінансуванні тероризму та втручанні в справи інших держав. Під час антикорупційних мітингів у Росії затримали більше 1200 протестувальників. У Москві поліція доставила у відділки майже 870 мітингувальників. А у Санкт-Петербурзі на Марсовому полі заарештували 400 учасників протесту. Серед них були і неповнолітні. У департаменті регіональної безпеки столиці мітинги назвали провокацією неадекватних людей. Напередодні в Україні святкували День Росії. У багатьох містах люди вийшли на акції протесту проти корупції влади. Закінчилися виступи масовими арештами. Терористичне угруповання «Ісламська держава» погрожує новими терактами. ІДІЛ оприлюднила аудіозвернення до своїх послідовників із закликом здійснювати напади в США, Європі, Росії та інших частинах світу. Запис поширили на каналі угруповання в соцмережі Telegram. Його начебто виголосив офіційний речник джихадистів. Агентство Reuters зазначає, чи справжній голос на записі – сказати неможливо. Та він ідентичний тому, який звучав у попередніх повідомленнях ІДІЛу. Стрілянина в Німеччині. Кілька людей дістали серйозні поранення у результаті інциденту на залізничному вокзалі у передмісті Мюнхена. Усі подробиці далі в сюжеті. Вокзал Унтерфьорінг, що у передмісті Мюнхена, досі в оточенні поліції. Саме тут зранку і стався інцидент, який закінчився стріляниною. Очевидці розповідають, один із чоловіків, який стояв на платформі і чекав на потяг, почав сваритися з іншими пасажирами. Аби сварка не переросла у бійку, люди викликали поліцію. Коли прибули силовики, агресивно налаштований чоловік спробував штовхнути одного із поліцейських під потяг. Копи спробували його вгамувати. У сутичці зловмиснику вдалося вихопити водій.
одного з поліцейських табельну зброю і вистрілити в жінку-полісмена. Вона з важкими пораненнями зараз у лікарні. Куля влучила у голову, лікарі роблять все можливе, аби врятувати життя жінки. У лікарні і зловмисник, він теж поранений. Аби зупинити нападника, правоохоронцям теж довелося застосувати зброю. Найближчим часом його допитають. Ім'я стрілка поки не називають. Відомо, що йому 37 років і мешкав він у Мюнхені. Поліція, втім, впевнена, інцидент не пов'язаний з тероризмом. Ані політичних, ані релігійних мотивів у зловмисника не було. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ну, а раніше Німеччина запровадила прикордонний контроль у зв'язку із самітом Великої Двадцятки, який відбудеться 7 і 8 липня у Гамбурзі. Спеціальні заходи на кордонах Німеччини триватимуть до 11 липня. Вони охоплять наземне, повітряне і водне сполучення. Таким чином, німецькому МВС хочуть запобігти проникненню до країни потенційних терористів. Уряд Канади передав сьогодні нове медичне обладнання прикордонній службі України у рамках міжнародного проєкту технічної допомоги нашим силовикам. Сучасну рентгенологічну систему отримав клінічний шпиталь прикордонників в Одесі. Раніше тут був звичайний плівковий рентген-апарат, тепер буде сучасний, цифровий. Він забезпечує набагато вищу якість знімків, дає можливість збільшувати їх і тривалий час зберігати на жорсткому диску. Саме обстеження пацієнтів на такому апараті здійснюється набагато швидше. Вартість обладнання – 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Апарат дуже ефективний. В течение буквально 2 секунд зображення на моніторі. І в течение 5 хвилин ми можемо видати результат пацієнту. Ан-132D буде вперше презентовано на світовому рівні у рамках 52-го міжнародного авіакосмічного салону «Ле Бурже», який відбудеться у Франції з 19 по 25 червня. Літак був розроблений на замовлення Саудівської Аравії. Варто відзначити, що ця модель є першою в лінійці Антонова без російських складових. Уперше Ан-132D було представлено в грудні минулого року. Легкий транспортник, призначений для перевезення різних вантажів масою понад 9 тонн на близько- та середньомагістральних маршрутах. На Полтавщині від ботулізму помер мешканець Горішніх Плавнів. Він вживав в'ялену рибу. В Україні це вже третя жертва цієї недуги від початку літа. Стан ще трьох пацієнтів, які потрапили з ботулізмом до Запорізької інфекційної лікарні, залишається стабільно тяжким. Медики продовжують боротися за їхнє життя. Сиворотки нет в стране. Ми чуть не потеряли її. В обласній інфекційній лікарні рідні постраждалих ледь стримують свій гнів. Жінка каже, аби врятувати племінницю, відсутню в Україні сироватку замовляла через інтернет. Загалом на ліки витратили майже 50 тисяч гривень. Нам із Києва передавали лікарства. У неї була остановка серця, остановка дихання, руки-ноги. У молодої жінки. До реанімації мешканка Дніпрорудного потрапила ще 30 травня. Дома скуштувала в'ялену рибу. І ось сьогодні із обласної інфекційної лікарні її переводять додому, до районної лікарні. Якщо б не ця сиворотка, я не знаю, як у мене діти застали. Мені дуже просто. Я не можу розуміти. А ось скільки днів у цій реанімації перебуватимуть ще троє постраждалих від ботулізму пацієнтів, лікарі прогнозувати не беруться. Лише констатують, стан жінок, які потрапили сюди на вихідних, стабільний. Сироватку від ботулізму їм таки вкололи, але хто її привіз і звідки – не знають. Проблема з приобретенням сиворотки существует. Ну, її не моя компетенція коментувати і рішати, це теж не в моїй компетенції. Я знаю, що больні получили то, що їм положено получити. І благодаря цьому вони сьогодні живі. Загалом від ботулізму на Запоріжжі від початку літа постраждало 5 людей. І всі вони, кажуть медики, їли в'ялену рибу. До речі, обмежень щодо її реалізації у місті жодних. Тож купити сумнівний продукт можна у магазинах навіть поруч із інфекційною лікарнею. Щоправда, сертифікатів якості тут не показують. Ні, у нас начальство, з начальством розмовляти. У начальства все, да. Поки що єдиний спосіб уберегтися від епідемії ботулізму – не вірити продавцям і не купувати в'ялену рибу, кажуть медики. Адже шукати сироватку від смертельної недуги доведеться самотужки і за кордоном. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. У Смілі на Черкащині батьки померлого немовляти вимагають покарання лікарів. Новонароджена Софія після пологів не прожила і доби.
Попередньо причиною смерті малечі став крововилив у наднирники. Батьки дитини впевнені, усе через непрофесійність акушера Смілянської районної лікарні. Володимир та Валентина самотньо прогулюються повз дитячий майданчик. Ще минулої п'ятниці обоє мріяли, як гратиметься тут із своєю маленькою донечкою. Та тепер своє горе вони змушені тамувати заспокійливим і мріяти лише про покарання акушера. Подружжя вважає, лікарка діяла непрофесійно. Я дуже її ждав, чесно. Як сказали, що дівчинка, спочатку хотів хлопчика, то як сказали дівчинка, мене ж... Я дуже хотів її, дуже. І так вийшло, я не знаю, в мене навіть голиця все не вкладається. Маленьку Софійку вони поховали напередодні. Сьогодні подружжя оббуває пороги різних інстанцій, аби зібрати відповідні документи про смерть дитини. Менш ніж за добу життя немовля пройшло чи не всі кола лікарського пекла. Одразу після народження – реанімація районної Смілянської лікарні. Згодом – обласна лікарня, де дівчинка померла. Володимир каже, вагітність у дружини проходила майже ідеально, пологи у них були партнерські. І він на власні очі бачив, як акушер приймала Софійку. Врач, та табуреточка така була, вона вирізала табуретку і локтем прижала, так, і дитина просто вискочила. Коли дитина вискочила, вона не дихала. Ви її поклали тут на кушеточку, відсосали слізь з носика, побили по п'яточкам, вона закричала, але вона вже була сильна. У відділенні Черкаської обласної лікарні, куди Софійку доправили у вкрай тяжкому стані, медики лише знизують плечима. Малечу привезли сюди із підозрою на вроджену ваду серця. Але виявили, що у дівчинки зовсім інший діагноз, з яким довго не житиме навіть доросла людина. Безпосередня причина смерті встановлена на після вскритті. Це масивний крововилив в обидва наднирники. Причина... наслідкові зв'язки я, на жаль, не можу вам встановити. У Смілянській ЦРЛ фотографії. На вході всіх зустрічає дошка пошани лікарів. Акушер, яка приймала ті фатальні пологи, на ній теж є. З нами вона спілкуватися не побажала, посилаючись на планову медичну конференцію. Заступник головного лікаря каже, Лариса Аліфанова, у них авторитетний акушер. Щоправда, про прийом видавлювання немовлят ліктем він ніколи не чув. Таке не практикується. Видавлювання ліктем такого прийому немає. Взагалі-то нема в мене чіткої інформації про те, що таке було. Факт загибелі дитини розслідує спеціальна медична комісія. Та батьки Софійки впевнені, про вину акушера у смерті немовляти вона навряд чи виявить. Тому Володимир і Валентина збираються подавати заяву в прокуратуру. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Чергового хабарника упіймали на гарячому в Дніпрі. Заступник начальника слідчого відділення поліції вимагав із місцевих підприємців 5 тисяч доларів. Двох бізнесменів майор звинуватив у виготовленні наркотичних речовин і запропонував заплатити, щоб уникнути покарання. Також обіцяв не втручатися в бізнес підприємців. Зустріч для передачі хабара призначив біля аеропорту. Саме під час неї співробітники СБУ і затримали здирника. Одеські комунальники нарешті завершили ремонт магістрального водогону. Масштабна аварія сталася ще в неділю. На вулиці Дніпровській прорвало трубу. Без води залишилися жителі Суворовського району міста, а також прилеглих сіл. Загалом це близько 150 тисяч людей. Воду жителям розвозили автоцистернами. Бригадам ремонтників знадобилося аж 2 доби, аби дістатися пошкодженого місця. Складність полягала в тому, що водогін було прокладено дном балки на 7-метровій глибині. Без жодних аварій, без гарячої води можуть до жовтня залишитися кияни. Причина – зупинка ТЕЦ-6, розташованої на північному сході столиці. Про це заявив голова наглядової ради «Київенерго» Іван Плачко. За його словами, ТЕЦ-6 вимкнули ще 30 травня через борги «Київенерго» за транспортування газу. Теплоелектроцентраль забезпечувала гарячою водою майже 1/5 столиці, понад 2000 багатоповерхівок у житлових масивах Оболонь, Троєщина, Райдужний, Воскресенський та в частині Подолу. 4 учасників банди, яка допомагала росіянам легалізуватися в Україні, затримали у Києві. Легалізація дозволяла клієнтам зловмисників втекти від кримінальної відповідальності в РФ.
Схема була така. Росіяни укладали фіктивні шлюби з українками, протягом місяця потім розлучалися і залишалися з прізвищем дружини. У такий спосіб громадянство України нелегально отримали 5 людей. Під час обшуку, окрім підробних документів, у затриманих вилучили 1,5 мільйона російських рублів, понад 130 тисяч доларів та 15 тисяч євро. Землетрус магнітудою 6,3 стався сьогодні вранці в Егейському морі. Сильні поштовхи відчули на західному узбережжі Туреччини. Про жертви не повідомляють. А от на грецькому острові Лесбос зруйновано десятки будинків. Щонайменше одна людина загинула. 60-річну жінку завалило дахом власного будинку. Ще 10 людей травмовані. Двом із них знадобилася серйозна допомога лікарів. Французький спайдермен, який уже підкорив понад сотню хмарочосів по всьому світу, нині видерся на одну з найвищих споруд в іспанській Барселоні. Цього разу 55-річний Ален Робер подолав 116 метрів і дістався верхівки готелю. Зробив це традиційно, без страховки, завдяки силі та витривалості. Більшість людей лише плекають свої мрії, а я втілюю їх у життя. Мене вабить ризик, адже у нас час життя стає все спокійнішим та безпечнішим, тоді як свободи стає все менше. Своїм вчинком я ніби спонукаю суспільство до дії. Чергову незвичайну електрогітару створили у Швеції. Тамтешні винахідники вже досить давно друкують інструменти на 3D-принтерах, але цього разу вони використали не пластик, а метал. Попри те, що гітара виготовлена з алюмінію, вона отримала назву Heavy Metal. Більше про інструмент, його технологію та застосунок – далі в сюжеті. Саме так звучить 3D Heavy Metal. У цьому певен професор Лунського університету Олаф Дігель. З-поміж 70 електричних гітар, які він зробив за допомогою 3D-принтера, остання версія з алюмінію була для нього неабияким випробуванням. Металевий порошок, потрапивши під дію лазера, миттєво плавиться. Деякі частини конструкції починають обвисати. Тож довелося застосовувати, так би мовити, допоміжний матеріал. Бачите, у гітари тут багато дротів, і всі ці проміжки під час друкування довелося заповнити цим допоміжним матеріалом. Коли друк було завершено, його прибрали. Утім, звучання новітнього алюмінієвого 3D-інструменту оцінили далеко не всі. Поширена помилка щодо електрогітар – те, що дерев'яні частини цього інструмента вважають не надто потрібними. Мовляв, уся справа у звукознімачах – цих магнітах, які підхоплюють вібрацію струн. Нібито лише вони важливі. Насправді ж, на звучання гітари впливає багато чого. У Швеції з цим не згодні. Тут не йдеться про акустичні гітари, де наявність деревини забезпечує гарне звучання. То вже геть інша історія. А наша алюмінієва гітара звучить не гірше за будь-яку електричну. Шведський винахідник навіть одного разу зібрав невеличкий оркестр з музичних інструментів, створених за допомогою 3D-принтера. Чоловік певен, саме за ними майбутнє. Не в останню чергу через те, що вони дешевші за звичайні. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». У Києві стартував перший міжнародний фестиваль камерних театрів. Протягом тижня колективи з різних країн представлять спектаклі, створені спеціально для малих сцен. У програмі багато сучасних творів, у тому числі про сьогодення України. Яким його бачать іноземні митці, дізнавалася наша знімальна група. На столі портрет Саші в формі полковника української армії. На сцені історія української сім'ї, що втратила батька і чоловіка. Сучасні реалії, війна на сході. Вистава «Сашу винесе сміття» відкриває перший міжнародний фестиваль камерних театрів. Тут є така, може бути, не странність, такий гоголівський нальот. Мій персонаж не живий чоловік, він умер. Це постановка Білоруського державного молодіжного театру. Її вже бачили в Мінську, Бухаресті та Петербурзі. Автор – українка Наталя Ворожбит. Я впервые ее прочел прямо с телефона, мне Наталья ее прислала, вот, и я сразу ее распечатал, побежал в театр, и говорю, вот нам необходимо ставить этот спектакль, потому что это очень важно, потому что в нем затрагивается очень многое. Про біль війни на сцені уже завтра розкажуть і грузини. Спектакль «Колискова війні» розповідає про конфлікт на Донбасі та в Сирії. Всі актори молоді, та за своє життя кожен з них встиг пережити дві війни на батьківщині. Мені 30 років, і з цих 30 років вже втора війна в Грузії. На емоції ми так поставили цей спектакль, що
обязательно будут слезы. Для нас очень интересно и большой экзамен, что должны играть это в Украине. По истории мы всегда, и украинцы, и грузины, защищали родину. Всегда кто-то нападал, всегда мовчали. Тісні контакти з глядачем учасники обіцяють протягом усього фестивалю. На сцені виступлять 11 колективів із різних країн. Театр з Болгарії є, і театр з Ізраїля, і, звісно, український театр, це театр з Чернігова, такий незалежний проєкт, потім незалежний проєкт Франція, Париж-Київ. Фестиваль триватиме протягом тижня. Сьогодні свій спектакль представить румунський театр, а закриють фестиваль кияни з сучасною постановкою «Антигони». Поліна Спасенко, Сергій Юрьоменко, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й годині. Не пропустіть, а я прощаюся з вами до завтрашнього півдня. На все добре!